Нашої з вами допомоги потребує Олександра Янченко з Києва. У трирічної дівчинки тиждень тому виявили пухлину головного мозку. Потрібна термінова операція, адже хвороба стрімко прогресує і маленькій Саші щодня гіршає. Надію на одужання дають німецькі лікарі, але рахунок майже у 200 тисяч євро за короткий термін родина дівчинки зібрати не в змозі. Вони чекали на дитину 11 років і дуже зраділи, коли на світ з'явилася донечка Олександра. Сашка любить всіх. От чим більше людей вдома, тим краще. А хто ко мені сьогодні приїде? Там ко мені приїдуть мої подруги, а хто ко мені ще приїде? А от садика я всіх хочу позвати. Проблем зі здоров'ям у Саші не було від народження. Та нещодавно мама помітила в дитини дивну поведінку. Вона так бігала, німножко підкашувала ногу. Ізначально це було как не специально, как ненароком. Потом это стало как-то быть очень виднее и виднее. То есть она прям тянула правую ножку за собой и начала клонить вот так вот головку. Малечу показали ортопеду. Той порадив звернутися ще й до невролога. Батьків це насторожило і не дарма. Дівчинку терміново направили на МРТ. Я вихожу, держу Сашу, смотрю на Влада, він в естественной маске, і я його вижу глаза, а це не Влад вообще. Я сидів, ждав. Меня позвали врачи и сказали: папа, у вас тут проблемы, вам нужно принять решение. Тут надо дополнительное обследование еще сделать, потому что у вас опухоль. За результатами обстежень у столичному Охматдиті підтвердили, що у дитини пухлина головного мозку. Діагноз – внутрішня оклюзійна гідроцефалія. Рекомендоване оперативне втручання. Поспілкувавшись з батьками інших хворих діток, родина Саші знайшла клініку у Німеччині. Там лікарі дають хороші шанси на одужання. Дуже допомогли друзі. І частично є сума для того, щоб стартувати і робити це в Германії. Перший рахунок клініка виставила на 45 тисяч євро. На весь процес лікування потрібно не менше 200. Таких грошей у родини немає. Які часу? Операцію потрібно провести терміново. Та сложно смотреть, які становиться хуже кожен днем. Батьки дівчинки роблять усе можливе, аби їхня донечка одужала і мала щасливе дитинство. І вірять, що знайдуться небайдужі, які допоможуть родині впоратися з цією бідою. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Допомогти дівчинці можете і ви. Для Саші та її батьків важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими.